Одразу ж почали з крутого підйомчику, але кажуть, потім буде ліпше. А під ногами чиста багнюка. Лізти ще й лізти. Коли почнеться, то легше, не знаю. Може, навіть не в цьому році. Качеля величезна, на яку можна збиратися і кататися. Знов малесенький підйомчик. Малесенький. Ой-ой-ой. Це другий вже малесенький підйомчик. Фух. Була повітря тут таке мокре після дощу, що ніби не дихаєш, а п'єш. Каже, саме крутий це підйом. Ти то вже казав. То вже було. Щось інше вигадай. От видно хребет вододільний, по якому кордон. Це Закарпаття, там Львівська область. Раніше був кордон, тут була Чехословаччина, там була Польща. Тому це старий кордон вододільний, ділить всі води на басейни двох річок. Це басейн Тиса, а зі сторони Львівської області басейн річки Дністер, тому вододільний. І великий явірник там знаходиться за тою горою. Це буде балкончик, звідти буде хороша панорама на Боржаву, а ми підемо далі туди. Просто, то не звертайте уваги. Таке сонечко вийшло, що, мабуть, ще загар буде. Кожного разу думаю, кепочку візьмі. Малий вижень мав би мене навчити. Зараз сонце лупане. Нема де сховатися. Да. Залізничний віадук. Пока. Самі, так, я тут лишаюсь, ніхто за вами не піде. Ідіть собі, ідіть. Відправили дітей в розвідку, щоб перевірили, чи є ведмеді, чи нема. Чи можна нам туди йти, чи почекати трошки. Ми їх і не бачимо. Може і є медведі. Не вірю своїм очам.
Дивись, вперше я перша. А сам зараз буде, мабуть, краєвид. Хочу. Останнє. Це наша вже вершина. Ось туди чопаємо ялинки. На самій висоті ми знайшли сніжок. Диви такий, треба ще щупати. Все, дійшли до вершини. Все. Це вже наша панорама ітогова.
Пока мы поднимались, спускались, тут везде сніг був. Ми йшли, все було в снігу. А зараз від сонечка все вже чистенько. І ось почекаю свого часу квіточки. Такі гарненькі. Природа чекає на сонечко. Чекає, коли сонечко вийде, щоб квітнути почати. Чекайте! Ге-ге-ге! Ви ж там внизу. Дуже добре, що цього разу ми не поспішаємо зовсім. Гуляємо, фоткаємось, все встигаємо.